Архієреї без прав Філарета залишили в єпархії, але позбавили канонічних прав і обов'язків. Таке рішення прийняв Священний Синод Православної Церкви України. Почесний патріарх не зможе керувати парафіями та монастирями, але зможе проводити богослужіння у Володимирському соборі. Також за ним залишається право брати участь в Священному Синоді. Рішення ПЦУ пов'язано з тим, що Філарет 20 червня незаконно зібрав так званий помісний собор і в односторонньому порядку прийняв рішення про відновлення Української православної церкви Київського патріархату, яку ліквідували в грудні 2018 року у зв'язку з об'єднанням Православної церкви України. Беручи до уваги особливі заслуги в минулому перед Українською православною церквою, констатувати, що почесний патріарх Філарет залишається у складі єпископату Православної церкви України, однак втратив канонічні права і обов'язки, пов'язані з управлінням єпархією.